телеканалі ТВ5. Новини у студії Гребєлашев. Вітаю. Близько першої години дня у Запоріжжі пролунали вибухи. Рашисти намагалися завдати шкоди інфраструктурі міста шляхом ракетних ударів. Постраждалих немає. Росіяни наступають у напрямках Гуляйполе, Покровське та Натемирівку, але ЗСУ відбивають всі атаки. Ворога зупиняє наша авіація, артилерія та наземні сили. Загарбники вели обстріли із застосуванням танків, реактивної системи залпового вогню «Град», ствольної артилерії, 120-мм мінометів та крупнокаліберних кулеметів за наступними напрямками – Оріхів, Гуляйпільське, Малинівка, Степногірськ, Нескучне, Павлівка, Новоданилівка, Полтавка, Залізничне, Преображенка, Времівка, Гуляйполе, Білогір'я, Темирівка та Нова Андріївка. Загарбники не мають успіхів у наступальних діях і тому вдаються до терору жителів області. Так, у селі Степанівка рашисти викрили місцевого депутата, у Бердянську – військового капелана і двох його родичів. Триває мародерство від воєнних злочинів, що чинять окупанти, страждає насамперед мирне населення. А от на фронті ворог отримує гідну відсіч та несе втрати. Військовослужбовці Збройних сил України виконують завдання з відсічі та стримування російської агресії. Протягом минулої доби українські воїни знищили 40 осіб особового складу противника, 60 поранено, знищили 2 танки, 10 бойових броньованих машин, 1 радіолокаційну станцію та 6 одиниць автомобільної техніки. Брехня як сенс життя. Окупанти на захоплених територіях намагаються провести референдуми з приводу приєднання до квазі-республіки ДНР. Але чому не кличуть до Росії? Де обіцяні списання боргів, дешева комуналка і пенсії в рублях? Про брехливу пропаганду та утопію під літерою Z розповідає Луїза Шубіна. Містяни без роботи, старенькі без пенсій і тільки ціни на харчі безбожно ростуть. Сметана 60-130 ворог. Через продовольчу кризу в окупованих Херсоні, Нергодарі, Бердянську і Мелітополі пожвавилася стихійна торгівля. Нового нічого немає. Де продаємо все, що осталось. А що буде, коли ви все продадите? Неізвісно. Згідно з нормами міжнародного права, саме держава-окупант має забезпечити цивільне населення продовольством, одягом і необхідним санітарним мінімумом. Але Росії чхати на міжнародні угоди. Очередна партія гумпомощі поступила в Мелітополь по порученню глави Чечні Рамзана Кадирова. Хлібні крихти кадирівці на камеру роздають людям. Мовляв, гуманітарки навезли 30 тонн на весь Мелітопольський район. Зрозуміло, чому до селищ нічого не довозять. На сьогодні вже Мелітополь процвітає, і ви самі бачите, машини їздять, магазини працюють. Чуть-чуть є нужда в продуктах питання, чим ми зараз займаємося. І це ми систематично вже наладили, у нас виходить мінімум рази 2 в неділю. Та вже зворотнім шляхом, за наказом свого Шкадирова, окупанти вивозять із міста техніку на мільйони євро. Угнали 3 нових комбайна, трактор, 3 сеялки общей стоимостью 1,5 миллиона евро, а также 20 тонн фирменных смазочных масел. Благодаря установленным на технике системам специалисты установили, что техника находится в Чечне. Росіяни звуть це добром миру. От на брудній підлозі якогось богом забутого цеху лежить, що б ви думали, їжа та памперси, які будуть роздавати людям. Гуманитарную помощь для жителей Мелитополя передали волонтеры из Крыма. Кроме продуктов питания, здесь предметы личной гигиены и также необходимые товары для маленьких детей. Замість обіцяного списання боргів, окупанти почали розносити населенню свої квитанції на сплату комунальних послуг. Предприятия теплосети, водоканал начали рассылку новых квитанций за услуги для населения. С 1 марта стоимость оплаты за отопление снижена на 30%, за водоснабжение на 20%. Что касается электроэнергии, за основу мы будем брать тарифы, которые находятся в Российской Федерации. За зняття останніх заощаджень з банківських карток спекулянти вимагають з людей подекуди по 20% від суми. Та замість обов'язку підтримувати громадський порядок на окупованих землях, згідно тої ж таки Женевської конвенції, рашисти в очікуванні гульні 9 травня натягують знамя Побєди над Херсоном і підмітають братське кладовище в Мелітополі. Вперше за багато років на цьому знаковому для жителів міста місті пройдуть настоящі торжества. А пенсії в рублях коли?
Ніколи. За планами трьохрічки, прийнятої Росією ще до війни і санкцій, вже до 2024 року дефіцит федерального бюджету складав би 522 мільярди рублів. А тепер тільки останній пакет санкцій проти Росії означає мінус 1 мільярд доларів щоденно, прорахували економісти. Та й звичайні росіяни відчули цей дефіцит. Ціни на бумагу туалетну – 316 рублів. Причому Лєста не імпортний. Що за ціни? Інфляція – яскравий симптом санкційної кризи в Росії, а ще безробіття. Мер Москви заявив, 200 тисяч москвичів нині можуть втратити роботу. Їм запропонували підмітати парки. У масштабах країни рівень безробіття в 10 разів більший. Росіяни масово втрачають дохід і бізнес, який був пов'язаний з іноземними ринками. Тільки що зайшов в секонд-хенд сток, чи нові речі, і продавець сказав, що скидки там по 50-70% в зв'язку з тим, що закриваються. Ну і плюс нету лазеек на секонд-хенд, як вона пояснила, де закупати цей товар, тому що в зв'язку з подорожавшим, точніше, з обесценившимся рублем, коротше, закупки секонд-хенду робити проблематично. Для того, щоб забезпечити потреби, до прикладу, Запорізької області, хоча б на тому рівні, що в Україні до війни, росіянам треба 16 мільярдів рублів. Чи поділиться своїм бюджетом Тульська область? Питання риторичне. На освобожденных от нацизма территориях Украины жители смогли вздохнуть полной грудью. В Розовском районе Запорожской области местные жители провели собрание, на котором обговорили вопрос присоединения к Донецкой Народной Республике. Ось так виглядає, на думку росіян, законний референдум. Замість бюлетенів – підняті руки. А головне – окупованим територіям пропонують увійти у склад не Росії, а ДНР, що фактично означає підпорядкування їхнім законам і сплату податків у скарбницю бойовиків. Сьогодні в Енергодарі запущено железнодорожне сообщення. Железна руда, добита в Дніпрорудна, може поставлятися на металургічні комбінати Донбасу. Однак московицькі плани підуть прахом. Жодних квазі-республік тут не буде, заявили на провокації в Офісі президента. Україна має стратегію з деокупації усіх населених пунктів на півдні України. По-перше, армія, по-друге, більше 90% людей на окупованих територіях мають проукраїнську позицію. І на заморозку конфлікту влада не погодиться. Луїза Шубіна, ТВ5. Якби кухарям давали звання, як в армії, то він безперечно був би генерал. Руслан Редьман свого часу входив до числа 25 кращих шеф-кухарів України, а зараз стоїть на захисті Запорізької області. Готує в польових умовах та кожного дня дивує своїх побратимів. Не стала винятком і наша знімальна група. Руслан Редьман – військовослужбовець Збройних сил України. У цивільному житті бренд-шеф. Міг догодити найвибагливішому відвідувачу своїх закладів у столиці. Його кредо – головне – здивувати гостя. Тепер дивує кулінарними здібностями на фронті захисників Запорізької області. Готуємо сьогодні козацькі з рибні консерви і з волонтерської рісової каші. Думаю, гарно вийде. Як там вже? Та нічого, вариться. Хлопці кажуть, з бойовим товаришем їм пощастило. У польових умовах годують не гірше, ніж вдома. Що ми сьогодні робили? Та сьогодні робили бутерброди, чай. Хлопці як, задоволені були? Звісно. А що, супчики, які ми зробили? Раціон змінюється щодня. Не кожен куштував такі страви навіть у повсякденному житті, зізнаються хлопці. Руслана це надихає на нові кулінарні подвиги. А брускети взагалі, хлопці, що це таке? А ми то там теж волонтерська була, там така смесь така інтересна. Добавили того, так що гражданський опит складних продуктів. Ну, вносить пользу. Як ми сьогодні шутили, що некоторі блюда, мабуть, у мене в ресторани перекочують. Кожна страва від Руслана Редьмана піднімає бойовий дух товаришам. Перемога за нами, як не крути. Захищати рідну землю повернувся з Німеччини боєць з позивним «Бубка». Каже, усі його друзі та знайомі неймовірно підтримують Україну у цій страшній війні з Росією. Півроку там був. Приїхав сюди, бо на четвертий день, по-моєму. Приїхав сюди зразу. Але, ну, як знали, там, ну, майже всі німці, на яких я знаю, всі підтримали Україну. Повністю всі. Візит прес-служби для хлопців теж у радість. На юшку з рибою люб'язно запросили до столу і нас. Війна війною, обід по розписанню, як кажуть.
Руслан вірить у перемогу України, як і в те, що зможе продовжувати свій бізнес у Києві. Колись він вже потрапляв до 25-ки кращих шеф-кухарів України. Після перемоги для багатьох буде найкращим. Ситі хлопці, довольні, це найголовніше, да? Коли бачиш їхні довольне настроєння, несмотря на вот эту грязь, непогодні, плохі умови, ну, це замечательно. Хлопці закликають, кожен має готуватися тримати захист Запоріжжя. І тоді перемога буде неминучою. Руслан Левицький, Олег Мовчанюк, ТВ5. Врятувати життя військових та цивільних, які постраждали від навали рашистів, нині одне з головних завдань українських медиків. Хірургічні інструменти, протизапальні, знеболювальні – цього зараз найбільше потребують лікарні у прифронтових зонах. Саме такий медичний вантаж група МТНВ спільно із фондом Ріната Ахметова вчергове доправила до Кам'янського, що у Дніпропетровській області. Загалом 14 тисяч одиниць препаратів та обладнання вартістю більше, ніж півмільйона гривень. Від початку війни з гуманітарного хабу у Запоріжжі на допомогу лікарням надійшло медикаментів на суму понад 40 мільйонів гривень. Оцінка відмінна. У Запоріжжя після тривалого вишколу склали іспит службові собаки. Кінологи підтримують своїх підопічних у формі, адже у будь-який момент може знадобитися їхня допомога і на фронті теж. Про те, як виховують хвостатих захисників, розкаже Маргарита Щербин. Затримання підозрюваних, пошук предметів, відпрацювання вербальної та невербальної комунікації з господарем. Ці та інші вправи обов'язкові для службових собак. Пес має бути компаньйоном та захисником для бійця. По розділу захисту працює ту програму, яка у вас. Тобто атака вооруженого допомогника, досмотр нападення і двоїх конвой к судді. Після довгих тренувань 5 кінологів виправних колоній разом із собаками склали іспити і підтвердили свою кваліфікацію. Бельгійська вівчарка Гера зі смугою перешкод впоралась краще за всіх. 3 роки і 2 місяці, да, привезли маленьку, вручили, на, твоя собака, займайся. Вона вся зараз, от, щоб позайматися, побігати, ще впереді кусачки будуть, так що вона для неї побігати, покусатися. Як кажуть, як дурному згори катиться. Під час проходження такого випробування головне – взаєморозуміння з господарем. Що й продемонстрували кінолог Іван та його вівчарка Кора. Вперед, сітка. Службовець розповів, Кора вміє і захищати, і атакувати, шукати предмети та людей. 2 місяці назад вивели цуценят, так, і зараз почали займатися. Займалися слідовою роботою, обиск місцевості, пошук людини в приміщенні, здачу курсу ОКД, смугу перешкод. Ну, як завжди, це наше... стандартні заняття. Під час війни кінологи виправних колоній зі своїми чотирилапими компаньйонами виконують безліч завдань. Охороняють блокпости та важливі інфраструктурні об'єкти. Допомагають іншим правоохоронцям та військовим. Собаки, які пройшли ось таку базову підготовку, готові до бою. Все, що ось тут ми давали, в принципі, це достатньо хороший рівень підготовки собак з служебно-розискного направлення. Тобто це слідова робота, це обиск местности, обыск местности на предмет поиска человека, обыск местности на предмет поиска схронов, оружия, боеприпасов. То есть основу мы даем. Всі 5 команд іспит склали. Майданчик для тренувань їм надав розплідник службового собаківництва. Керівник закладу розповів, німецькі та бельгійські вівчарки мають багато відмінностей, але обидві породи добре підходять для військової служби. Немецкая овчарка чуть более тяжелая и чуть более крупная, чем бельгийская овчарка. Она более по характеру спокойная, можно сказать, тип характера сангвиник у нее. А бельгийской овчарке, можно сказать, холерик сангвиник.
Гордість розплідника – німецька вівчарка Дік фон Хольдкамперхоф. Серед інших пес має титул чемпіона Німеччини. Це найпрестижніша нагорода, яка означає, що Дік практично ідеальний представник породи. Дік в питомнику Моторсіча зараз є основним виробником, і ми можемо подивитися потомство його. У нас сейчас есть несколько выводков щенков. Щенок – это маленький, это пластилин. И все, что владелец пожелает, с каким усердием и с каким талантом он будет лепить из этого пластилина, такая получится фигурка. У перспективі ці носики та хвостики – майбутні пухнасті прикордонники, військові та поліцейські, які разом з господарями захищатимуть нашу країну. Маргарита Щербина, Андрій Снісаренко, ТВ5. Росіяни не залишають спроб наступати на Сході та масово використовують артилерію та авіацію як проти військових, так і проти мирного населення. Втім, Збройні сили України не дають ворожій армії шансів на просування вперед. Триває повномасштабна збройна агресія Російської Федерації проти нашої держави. Противник намагається продовжувати наступальні дії у східній операційній зоні з метою встановлення повного контролю над територією Донецької і Луганської областей. Ворог продовжує завдавати ракетно-бомбових ударів по об'єктах військової та цивільної інфраструктури по всій території України. Наші військові відбивають багатосильні атаки ворога та знищують десятки цілей як на землі, так і у повітрі. Угрупованням повітряних сил Збройних сил України за попередню добу уражено 4 повітряні цілі, 3 безпілотних літальних апарати та 1 крилату ракету. На території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 9 атак ворога, знищено 1 танк, 10 одиниць броньованої та 2 одиниці автомобільної техніки, 1 артилерійську систему, 2 одиниці спеціальної інженерної техніки, зенітно-ракетний комплекс і ворожий склад з боєприпасами. Заряд енергії під час війни запорізький бізнесмен забезпечує волонтерів кизилом, аби військові, переселенці та всі, хто потребує, мали змогу пити смачний, багатий на вітаміни компот чи куштувати ягоди. Зараз територія неподалік Токмака, де розташоване господарство в окупації. Однак кизилом минулорічного врожаю підприємець вирішив поділитися, аби надати українцям більше сил у боротьбі за перемогу. Рожевий, ароматний, з ягодами. Компот з кизилу на кухні цього волонтерського центру варять вже не вперше. Заморожені ягоди органічного кизилу з'явилися тут після того, як волонтери натрапили на оголошення запорізького фермера Сергія Ольшанського. Той залюбки та безкоштовно надає неймовірно корисні ягоди усім, хто цього потребує. Думали, кизила – це якась кисла фрукта, думали, сваримо компот. Але коли побачили ось таку красоту, просто удивились, що таке буває. Це дуже вкусно, дуже полезно. Предлагаємо нашим переселенцям. Спочатку думали компот, тепер просто предлагаємо розмороженим. Їдять люди з удовольствием, тому що вони без вітамін були вже на протяжении з перших днів війни. У волонтерському центрі джерело життя переселенців приймають з перших днів війни. Надають допомогу продуктовими наборами та засобами гігієни. В наявності одяг, теплі ковдри. За майже 2 місяці війни центр прийняв понад 500 переселенців. Ще кільком сотням допоміг виїхати. Ми приймаємо переселенців, приймаємо їх з Маріуполя, з Донецької, з-під Волновахи, Оріхів, Енергодар, Васильівка, Кам'янське, вивозимо людей. Ми їх тут годуємо, ми їм тут даємо відпочивати. Вони хто день, хто сутки тут відпочивають і виїжджають або за кордон, або знімають тут собі квартиру чи дом і остаються на проживають тут в Запоріжжі. Наразі робота кипить. Прибуває гуманітарка, на кухні розливають кизиловий компот по пляшках та збираються варити нову партію корисного та смачного напою. А ще волонтери доправляють ягоди у інші центри допомоги переселенцям та нашим захисникам, адже солдати на передовій потребують вітамінного заряду, аби були сили боронити українську землю. Взяли 5 мішків, 4 ми одразу поділилися, дали прямо на гарячі точки поварам. Там є на місці, повара готують 4. 5 взяли сюди, звісно, вже майже використовували, тому що у нас великий поток людей. Вже понад півтони кизилу фермер надав усім охочим і обіцяє це робити й надалі. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Запоріжжя, ТВ5.
4 золоті, 3 срібні та 5 бронзових нагород в активі українців на іграх, не скорених у Нідерландах. Це міжнародні спортивні змагання, в яких беруть участь військові, що зазнали травм під час виконання бойових завдань. Перші ігри відбулись 2014 року, а українці беруть в них участь 2017. Цього року багато українських військових приїхали до Гааги прямісінько з передової, адже боронять нашу країну від російських окупантів. Переможцем ігор став і наш земляк, родом з Гуляйпільщини, Віктор Легкодух. Він був першим у штовханні ядра. Ще одно золото здобув Андрій Бадарак у плаванні на спині на 50 метрів. Фронтова музика. Гурт «Бандерштат» підтримав запоріжців та всіх українських військових. На прохання Генерального штабу ЗСУ музиканти виконали декілька пісень на вулицях нашого міста. Три учасники гурту наразі є бійцями з запорізького добровольчого формування «Азов». Хлопці кажуть, мають бойовий незламний дух на найвищому рівні. На своїй землі нам жити, бідою нас не злякати. Будем жити, жито жати, будем жито жати, жити. Бідою нас не зломити, бідою нас не злякати. Будем жити, жито жати, будем жито жати, жити. Бідою нас не зломити. Тож тримайте кожен власний фронт, вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Україну. Наступний випуск дивіться о 17:00. Слава Україні!